Всім привіт на моєму каналі. Роблю ремонт Юмеза. Доорвав вже там останніх пару проходів було доорати і накрилась коробка. Як вияснилось, причина недостатньо нігролу в коробці. Горав під горбок. Все перетекло з коробки, з промежутки перетекло в мост. І промежуточний вал, шестерня прийшли в негодність і перестало переключатися повишені понижені. Вал посинів. Подшипник теж посинів. Шестерня, промежуточна втулка її розплющила, вона вилізла. Із-за цього причина перестало переключатися повишені понижені. З цієї сторони нормально, вальцовка є. А з другої сторони все вилізло. Бачимо, да? Ну і вже по ходу кронштейн, на якому кріпиться, не кріпиться, а ходить вижимний. Щось тут варене, переварене, таке щось було замінено. Коробка. По коробці теж. Тут шестерні майже всі замінені, майже всі нові. Ще севдеповські, СССРовські. З моїх залишилось тільки тут одна чи дві шестерні з моїх, а то все пішло під заміну. Так, подшипник хвостовика знайшов я в одного діда шариковий. Двойний. Двохрядний, шариковий. Все, замінив. Паразитка теж. Стан нової. БУ, ну стан нової. Тут теж. Всі шестерні. Сказати, що в ідеалі, ну в дуже доброму стані. Шестерні в доброму стані. Нижній вал всі шестерні набрав. Верхній вал також всі шестерні. Це з моїх тільки залишилась одна шестерня. Ось ця. І все. А то всі шестерні практично нові. Може і нові. Спорити не буду. Так, по мостові замінив там в бортових полуосях подшипники тут, і з тої сторони, внутрішній і наружній. Сальників тут стоїть по 3 штуки. 3 штуки вони туди входять. Ну, були там 3, і я так і поставив 3 нові. Тут теж буде замінюватися. Є сальнички, купив. Що хочу сказати по верхньому валові. Хто буде збирати коробку, то верхній вал тільки потрібно збирати вже майже на самий верх, бо там така ситуація в мене вийшла. Я перший раз її розбирав. Почав з нижнього вала.
4 рази розбирав коробку. То подшипник не поставив, то шестерню не запхав верхній вал в стакан. Ну, коротше, намучився трошки, але все нормально. Зібрав. Вал промий. Без гібких муфт поставив. О, тут теж сальник, набівка і ще я підібрав ще один сальник, щоб набівка не вилазила. О, то я його підібрав, не знаю з чого він ще. Савдеповський. Да. Може і видно буде його номер. Ну не знаю, чи буде видно. Ну, якийсь ще Савдеп. Підібрав. Водочка нормальна, почти нова. Ізноса практично немає. Ну, то також міняв, бо моя щось трошки не в дуже доброму стані була. От такі ремонти. Замастилося. Далі буду переходити в мотор. Подивимося, що там, як там. Тут черепаха, кажуть на нього. Отут розбито. Получається, вилку не можна відрегулювати, вона ходить. В общем, ходить в такому положенні такому. Видно, да? Має отакий знос. Коли відрегулював всі по кругу, лапки при обертанні корзини лапки відводяться самопроізвольно назад і не можна виставити зазор між лапками і вижимним. Корзину теж знайшов в доброму стані. Лапки купив нові. Думав ставити пластину сюди. Але ставити пластину потрібно міняти оцю деталь. Тобто вижимний. Треба ставити, щоб він був нижчий. Вущий отут нижчий. Бо не буде вистачати вижима. Коротше, не буду заморачуватися. Ходило воно 100 років і ще буде ходити. Цю знайшов теж нову. Практично тут виробітки немає на ній.